Привіт, друзі, хочу вам сьогодні повідомити важливу новину, яка буде стосуватися зміни на українських кордонах відносно виїзду українців за кордон. Ви добре знаєте, що під час військового стану в Україні всі українці могли покидати територію України по внутрішнім паспортам Дікартам, водійським посвідченням, свідоцтвом про народження та закордонним паспортам. Але, друзі, вже хвиля перша пройшла. Коли масово українці виїжджали за кордон, а зараз вони вже почали масово повертатися. Ну і звичайно ж, досить багато українців потрапили в халепу в інших країнах Європейського Союзу, тому що їх просто з деяких країн не випускають. Але проблема також є із виїздом з України, тому що всі ми добре знаємо, що можна було виїжджати по тим документам, які я назвав. Але уже є на сайті прикордонної служби України інформація про те, що. З України зможуть по всім документам, які я назвав вище, виїжджати тільки ті громадяни, у яких просто є проблема із отриманням закордонного паспорта. Тобто в їхніх містечках не працюють ті заклади, ті державні заклади, які видавали паспорти закордонні. Ну і звичайно ж, це ЦНАПи або ж. Міграційні служби, ну і такі люди можуть виїхати за кордон, звичайно ж по рішенню прикордонника, тобто вони повинні будуть якось дізнатися, чи у вашому містечку працюють е, ці установи, тому що може бути у звійною, у зв'язку з війною вони не працювати. Ну а якщо ж ви їдете просто зі Львова, наприклад. Хоча там теж ракети сьогодні прилетіли, ну то вас можуть не випустити. Тобто останнє рішення приймає прикордонник. Звичайно ж, ви можете йому щось за це запропонувати, щоб він вас випустив. Ну, але я вважаю це неправильним. Звичайно ж, рішення за вами. Як ви думаєте, друзі, прикордонники таким чином будуть випускати наших українців за кордон? Напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно ж, багато людей. Мене запитують, як тоді виїхати. Робите закордонний паспорт, виїжджайте. що Щодо дітей, діти раніше теж виїжджали по свідоцтвах про народження, але на даний момент знову ж таки, якщо у вас працює Державна міграційна служба у вашому містечку або ж ЦНАП, то ви також отримаєте закордонний паспорт, щоб безпроблемно виїхати за кордон. Тобто, до Польщі та будь-яких інших країн, звичайно ж, знову ж таки останні рішення приймає прикордонник. Ну але якщо у вас є можливість отримати закордонний паспорт, то робіть його і виїжджайте. А тут уже, наприклад, в Польщі легалізовуйтесь, і звичайно ж, вже у вас проблем не буде. Тому що якщо ви будете їхати здалека і вас Державна прикордонна служба України не пропустить, це буде проблемно. Багато людей потрапило в таку ситуацію, можливо, саме і ви. Але, на жаль, друзі, не міг зробити відео раніше, так, так як хворі останні два дні, сьогодні вже третій, і просто не було можливості записати відео. І до речі, сьогодні в Польщі вже другий день Великодніх свят. І ви можете також приєднатися до побажань для поляків за те, що вони нам допомагають. Словами побажання і тут весових швьонт завжди кажуть. Ви можете також їм написати весових швьонт. І... Друге питання, і ще одне таке, чи третє вже питання про дітей, які будуть їхати з одним із батьків, або ж опікунів і так далі. Так, діти можуть виїхати без дозволу батька, якщо їде з дитиною мати, так. Або ж навпаки. Тому без проблем ви зможете виїхати без дозволу від батька, якщо він на війні, або ж якщо він просто не має змоги його підписати. Тому без проблем. Діліться цією інформацією з вашими друзями, тисніть лайк, якщо ця інформація була корисною для вас. Ну і, звичайно ж, друзі, вже побачимося в наступному відео.